Початку червня на Тернопільщині стартує новий сезон табірного відпочинку. Відтак у області діятиме понад 200 дитячих таборів, серед яких пришкільні та мовні табори. Працюватиме 10 стаціонарних закладів відпочинку. І хто перевірятиме умови в цих таборах, розкаже начальник відділу організації оздоровлення та відпочинку дітей, реалізації молодіжних програм управління у справах сім'ї та молоді Тернопільської обласної державної адміністрації Ігор Чорний. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Ігоре, як на Тернопільщині проходить підготовка до відпочинково-оздоровчого сезону? Підготовка спочатку у нас розпочалася якраз самі підготовчі процеси до оздоровчого сезону. Оздоровчі заклади проводять ремонтні роботи, тому що вже 4 червня перші діти заїжджають на перші зміни в наші заміські оздоровчі заклади. З понеділка розпочнуть свою роботу відпочинкові табори, це є мовні табори, а також табори з денним перебуванням, так звані пришкільні табори. От. А в стаціонарні будуть перші з'їзди 4 червня, це вівторок, і в нас створена робоча група при обласній державній адміністрації з представників управління сім'ї та молоді, управління освіти і науки, управління охорони здоров'я, також представників Держпродспоживслужби, це санстанція, управління ДСНС, які вже здійснили обстеження оздоровчих закладів, вказали їм недоліки, які необхідно усунути для того, щоб отримати дозвіл на відкриття. Які, так би мовити, найпопулярніші недоліки? На що звертають увагу? В чому найбільша проблема? Ну, розумієте, дуже багато наших закладів оздоровчих будувалися давно. Десь в середньому від 70-х до 80-х років, ще 19-го століття. От, і дуже з них багато... 19-го століття? Ой, 20-го, перепрошую. Дуже багато з них потребують оновлення, і десь тішить те, що у багатьох з них проводяться ремонтні роботи. От, якщо ще десь до 2014 року просто десь такі поверхневі робили ремонти, то косметичний ремонт, косметичний, так, тренді, помалювали і все, то починаючи з 2014 року, коли припинилося фінансування оздоровчої кампанії за рахунок коштів фонду соціального страхування, припинилося фінансування з державного бюджету дітей працівників АПК. От, коли оздоровчі заклади завжди чи там ремонтуєш, чи не ремонтуєш, але завжди там дві зміни мінімум тобі давали дітей, бо були великі кошти. От, а з 14-го року почалася конкуренція. Тобто для того, щоб взяти дітей, потрібно покращувати умови, було б вже треба заохотити батьків, щоб вони віддали саме цей заклад своїх дітей. І почалися такі серйозні ремонти в наших оздоровчих закладах. Тішить, що вони є десь конкурентно спроможні, тому що до нас приїжджають відпочивати в тих таборах діти не лише з нашої області, але й приїжджають з Полтавської області, з Київської області, тобто з різних областей наші є, виграють тендера, і діти приїжджають сюди до нас відпочивати. Але якщо говорити загалом про тенденцію, так більше все-таки батьки відправляються в нашу область на відпочинок дітей у табір, чи все-таки в іншій області? Якщо діти належать до пільгових категорій, це в нас якраз це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних забезпечених сімей, діти учасників терористичної операції, діти талановиті чи перебувають на спеціальному обліку, то звичайно, що відправляють більше в нас область. Чому? Тому що ми за кошти обласного бюджету надаємо цим дітям безкоштовні путівки. От, і діти можуть їхати туди безпосередньо оздоровчі заклади безкоштовно. То звичайно, що коли перед батьками стоїть вибір, чи десь кудись в іншу область відправити за великі гроші, умовно кажучи, чи є тут можливість нас... А яка кількість дітей цього року може безкоштовно відпочивати? Ну, дивіться, є різні бюджети. Якщо за наш бюджет обласний, ми закупили 1100 путівок. Але щоб нам там залишилися деякі зекономлені кошти під час від тендерних процедур, то ми ще будемо докупляти путівки. Але 1100 ми закупили вже. Крім того, є бюджети об'єднаних територіальних громад, є бюджети міст обласного значення, бюджети районних державних адміністрацій, тобто районів. І це все, ну, всі купляють там, яку мають певну кількість коштів, і за це закупляють путівки. Ну, якщо в середньому, кажу, взяти за бюджетні гроші, ми плануємо зробити, як я кажу, за обласні, десь більше 1100 дітей, тільки за обласні кошти. За оці всі інші бюджети, це також десь сумарно є більше 7 мільйонів. Ну, якщо в середньому, вони також можуть десь охопити оздоровлення та відпочинку до 1500 дітей пільгових категорій. Крім того, ми і далі продовжуємо відправляти дітей учасників терористичної операції на відпочинок за кордон. Є співчасників, це дітей? Ні, ті, що батьки, якщо є
учасниками терористичної операції, ні, там чи загинув, та, то їхніх дітей відправляємо на відпочинок за кордон. У нас же налагоджена співпраця, щоб протягом 5 років відправляли дітей в Литовську Республіку, Польську Республіку. От, можливо, цього року. Співпраця, так, між іноземними країнами. А скільки переважно коштує відпочинок у таборах, якщо це діти не соціальні, які не відносяться до соціальної категорії? Я зрозумів. Десь, ну, в середньому в наших оздоровчих закладах вартість залежно, звичайно, від оздоровчого закладу, від там умов, які проживають, але середня вартість від 240 до 310 гривень в день. Це все виключає харчування, там екскурсії, все вже, ну, безкоштовно, але також середня вартість. Ще хочеться от дізнатися, яка кількість є в області ось цих таборів і які найпопулярніші стосовно минулого року. Які більш, у нас, якщо взяти до уваги стаціонарних заміських, то їх взагалі в нас в області є 13. Але починаючи з 2015 року, три з них не функціонує взагалі, тому що десь не бачать сенсу відкривати, якщо там не буде забезпечено там, ну, принаймні дві зміни, тому що табір туди йде собі, ну, втрачає навіть мінуси взагалі. От є, ну, станом на протягом останніх років це в нас функціонувало 10 таких оздоровчих закладів, але цього року розпочнуть свою роботу 9. Це зв'язано з тим, що в оздоровчому закладі Дивосіт, це що в Шумському районі село Путянка. Табір належить, перебуває в комунальній власності району, і за фонду, і цього, верніше, минулого року розпочали капітальний ремонт даного закладу. Там планується вкласти дуже великі кошти, в середньому десь близько 20 мільйонів гривень, вже 5 мільйонів вкладено, там, ну, повністю капітальні ремонти роблять, повністю цього, будиночки будуть ремонтувати, ну, вже ремонтуються каналізаційні, ну, всі ці каналізаційні труби, все-все міняється. От, харчоблок, ну, все повністю буде капітальний ремонт, і, кажу, десь очікуємо, що з фонду регіонального розвитку ще отримати, кажу, до 20 мільйонів гривень буде вкладено в даний заклад, він буде одним з найкращих в області, сподіваємося, з часом, от, але залишили, ну, функціонуватимуть 9. Щодо того, які є найпопулярнішими, ну, це оцінюємо по тому, скільки заповнено змін. Якщо в середньому оздоровчий заклад за літо може прийняти 4 зміни, приймає. Є в нас такі, що приймають там 2-3 зміни, а є у нас 4 оздоровчі заклади, які приймають повністю 4 зміни. Це є в селі Скоморохах оздоровчий заклад Лісовий, в Ниркові Заліщицький район є табір Ромашка, який також функціонує 4 зміни, в Збруч, оздоровчий заклад Збруч в СМТ Скала Подільсько-Борчівського району. От, ну і практично також 4 зміни має оздоровчий заклад Барвінок, це Манюкіш Зборівського району. Наскільки в одній зміні може бути дітей? Ну, різні заклади мають свою місцевість, є такі, що мають по 100 місць, ліжко-місць, верніше, а є, що і 240 мають. Ну, в середньому, кажу, у нас так мають 150, 120, от, але, кажу, є і 200, і 240, і 220. Повернемося до умов у таборах і хотілося б з'ясувати оці служби, органи, так, які займалися перевіркою. Що саме вони перевіряли, на що звертали увагу? Давайте. В першу чергу, це має бути пожежна безпека. Так. Бо сталося 2 роки тому, якщо знаєте, в Одеській області, таборі Вікторія, сталася пожежа, де просто згоріли діти. Хоча оздоровчий заклад був повністю новий, зданий, все, але не зверталися уваги на пожежну безпеку. І дуже скрупульозно наші представники ДСНС ставляться до якраз питання пожежної безпеки, і це правильно, тому що життя і здоров'я дітей у оздоровчому закладі – це має бути найголовніше. От, зверталися уваги на входи, виходи, чи забезпечені засобами пожежного гасіння різноманітні, от, чи є додаткові виходи, куди діти, якщо в разі небезпеки, могли б виходити, чи оброблені будинки для того, щоб не виникали пожежі, чи оснащені пожежною сигналізацією. От, це по лінії пожежників. По лінії Держпродспоживслужби зверталася увага на те, як буде проводитися харчування. Чи є всі там, ну, продукти, чи, ні, продукти то ще, коли діти будуть заїжджати. Так, це має бути холодильники відповідні для зберігання окремо м'яса, риби, чи все працює, розумієте. Як харчоблок забезпечений. Раковини для тих, так, хто так готує там. Так, так. І, звичайно, що буде звертатися увага, чи всі лікарі пройшли медогляди, чи всі аналізи здали, тому що, верніше, чи працівники, які там, от, поварі, ще там хто працює, тому що від цього залежить, знову ж таки, безпека дітей, щоб, не дай Боже, діти не потравилися в оздоровчому закладі. А скільки має бути лікарів, наприклад, стосовно медичного? Якщо на 100 дітей має бути один лікар і один медичний працівник, тобто медсестра. Перевірка здійснилася, так, у всіх закладах, я розумію, і як вони потім будуть
перевіряти, чи дійсно вони усунули всі проблеми, які були. От, ми обстеження розробили протягом 13, 14, 15 травня. Їм сказали недоліки, які їм необхідно усунути до відкриття оздоровчого сезону. Оздоровчий заклад перед відкриттям не менше, ніж за 5 днів до відкриття. Має знову ж таки запросити представників там ДСНС, Держпродспоживслужби, цих решта, вже безпосередньо це була обласна комісія, але в кожному районі, де є оздоровчий заклад, і створюються свої районні комісії. І перед тою районною комісією він має прозвітувати, чи виконав все оці вимоги. Якщо виконує, тоді лише табір отримує дозвіл на відкриття. Без цього дозволу діти не мають права заїжджати в оздоровчий заклад. От станом на вчорашній день у нас було тільки отримали два оздоровчі заклади, такі дозволи на відкриття, куди, ну, коли діти заїжджають до них 4-го числа. А там ще є, крім того, кажу, які там 9-го, 10-го числа, то ще не проходили оцей, ну, ще не отримали дозволи на відкриття і чекаємо, щоб усунути всі недоліки. Пане Ігоре, і на завершення, чи можуть батьки звертатися, не знаю, в якісь служби, якщо помітили якісь недоліки, що стосуються Звичайно. Умови закладів? Так, у нас от працює телефонна лінія, у нас безпосередньо в нашому управлінні це телефон 23-59-77. Його можна знайти на сайті управління? Так, звичайно, можна зразу до нас звертатися тільки по цьому телефоні, але знову ж таки, якщо батьки відправляють дітей через районні державні адміністрації, через міста обласного значення, де вони пишуть безпосередньо заяву і надають підтверджувати документи, звичайно, звертатися до тих людей, хто їм надавав безпосередньо путівки, щоб вони, а вони вже тоді будуть взятися з нами, і ми будемо зразу усувати недоліки, якщо кажемо, дай Боже, такі виникли. Пане Ігор, ми вам дуже дякуємо за те, що завітали на студію і розповіли про табори. Тепер ми впевнилися, що вони будуть безпечні, діти будуть нагодовані. Все, сподіваємося. І гарно проведуть своє літо. Ми вам бажаємо вдалого дня, крутого настрою, ну і, звісно, файного відпочинку всім дітям.